Вітаю вас на своєму каналі. Ми продовжуємо вивчення розділу кількість речовини розрахунки за хімічними формулами. Ви уже знаєте, що таке кількість речовини, стала авогадро і молярна маса речовини. Запишіть, будь ласка, тему сьогоднішнього відеоуроку: Закон авогадро, молярний об'єм газів. На минулому уроці ми говорили про маси твердих речовин, але багато речовин перебувають у газоподібному стані, наприклад, кисень, водень або вуглекислий газ тощо. Ви знаєте, що перелічити молекули неможливо, також важко газ зважити, і тому для вимірювання газів у хімії прийнято використовувати об'єми. Також важливо з'ясувати зв'язок об'єму газу і з кількістю молекул, що в цьому об'ємі газу міститься, це питання турбувало і уже відомого нам італійського ученого Амедео Авогадро. Після численних експериментів із газоподібними речовинами, він у 1814 році сформулював свій закон, який одержав назву закону Авогадро, у рівних об'ємах різних газів за однакових умов. Міститься однакове число молекул. Це твердження досить легко обґрунтувати. Гази складаються із молекул, але на відміну від твердих речовин і рідин, де молекули розташовані щільно, у газах молекули розташовані на великих відстанях одна від одної. Причому ці відстані набагато більші за розміри самих молекул. Розмірами самих молекул можна знехтувати. І уявити собі їх як крихітні кульки. Ці молекули перебувають у постійному хаотичному русі. Середня відстань між ними приблизно постійна і залежить тільки від умов, у яких перебуває газ. Якщо температура і тиск однакові, то в однакових об'ємах повинно міститися однакове число молекул. У хімії прийняті нормальні умови. При яких температура вважається за 0 градусів за Цельсієм і тиск одна атмосфера або 101,3 кПа. Пригадайте з минулих уроків, яка ще величина характеризується однаковим числом молекул. Так, звісно, це 1 моль різних речовин. Тому логічно, що 1 моль різних газів за однакових умов займає однаковий об'єм. Це перший висновок із закону Авогадро. Тепер, якщо маса одного моля речовини це молярна маса, то як же ми назвемо об'єм одного моля речовини? Вірно, це молярний об'єм. Отже, молярний об'єм це об'єм одного моля речовини, молярний об'єм позначають В із позначкою М і виражають у літрах на моль? Запишемо формулу для розрахунку молярного об'єма. В молярне дорівнює відношенню В до ню. Отже, молярний об'єм це величина, що дорівнює відношенню об'єму речовини до її кількості, звідси кількість речовини можна знайти як відношення об'єму до молярного об'єму. Молярний об'єм будь-якого газу за нормальних умов дорівнює 22,4 літра на моль. Це потрібно запам'ятати. Таким чином ми вже знаємо аж три формули знаходження кількості речовини через число авогадро, знаючи загальне число частинок. Кількість речовини дорівнює відношенню загального числа структурних частинок до числа авогадро. Далі через молярну масу знаючи масу. Тобто кількість речовини дорівнює відношенню маси до молярної маси. І через молярний об'єм знаючи об'єм. Кількість речовини дорівнює відношенню об'єма до молярного об'єма. Хочу зараз вас попросити розгорнути форзац робочого зошита і написати на ньому ці три формули. Їх обов'язково потрібно запам'ятати. Хочу вас порадувати. Лише ці три формули в основному і використовуються у хімії. Тепер давайте розглянемо типові задачі з використанням молярного об'єму газів. Задача номер 1 Який об'єм займає за нормальних умов газ кількістю речовини 1,2 моль. Запишемо дано. Ню газу дорівнює 1,2 моль. Знайти об'єм цього газу. Розв'язання. Ми знаємо формулу малярного об'єму. В малярне дорівнює відношенню В до кількості речовини. Виражаємо з цієї формули В. Пам'ятаємо, як ми це робимо, щоб не заплутатись. Придумуємо собі приклад. 8 поділити на 2 дорівнює 4. Як звідси знайти 8? Так, звісно, треба 2 помножити на 4. У нашому випадку 2 це кількість речовини, а 4 це молярний об'єм. Тому В дорівнює добутку кількості речовини на молярний об'єм. В молярна це величина постійна і дорівнює 22,4 літра на моль. Підставляємо значення у нашу формулу і отримуємо відповідь: В дорівнює добутку 1,2 моль. На 22,4 літра на моль і ми отримуємо 26,88 літра. Запишемо відповідь. Газ кількістю речовини 1,2 моль займає за нормальних умов об'єм 26,88 літра. Задача 2. Обчисліть масу 1 літра вуглекислого газу. Дано. Якщо в умові сказано 1 літр, то позначаємо його літерою В. Знайти масу, пригадуємо, маса позначається як М маленька. Розв'язання. Щоб знайти масу речовини, пригадаємо формулу знаходження молярної маси. Молярна маса дорівнює відношенню маси до кількості речовини. Звідси маса дорівнює добутку кількості речовини і малярної маси. Молярну масу, пам'ятаємо, ми можемо знайти за періодичною системою, тому що вона чисельно дорівнює молекулярній. Отже, знайдемо значення молярної маси СО2. Вона дорівнює 44 г на моль. Так, тепер дивимось на формулу. Нам ще не відомо ню, але за умовою задачі дано об'єм. Запишемо формулу знаходження молярного об'єму. В з позначкою М дорівнює відношенню об'єму до кількості речовини. Звідси кількість речовини дорівнює В поділити на В молярний. Молярний об'єм це величина постійна і дорівнює 22,4 літра на моль. Підставляємо значення. Знаходимо кількість речовини вуглекислого газу. Ню СО2 дорівнює відношенню. У чисельнику об'єм, який дорівнює за умовою 1 літр, ділимо на 22,4 літра на моль. Отримуємо 0,446 моль. Так, все, ню ми знаємо, молярну масу знайшли. Тепер можна знайти масу вуглекислого газу. М дорівнює 0,446 помножити на 44 грам на моль. Отримуємо 1,96 г вуглекислого газу. Записуємо відповідь. Задача номер 3 скільки молекул містяться у 16,8 літра кисню. Дано об'єм кисню 16,8 літра. Знайти число молекул. Пригадуємо, що загальне число структурних частинок позначається великою літерою N. Розв'язання. Запишемо формулу знаходження загального числа структурних частинок. n дорівнює ню помножити на число авогадро. Ми вже знаємо, що число авогадро величина постійна і дорівнює 6,2 помножене на 10 у 23 степені моль у мінус першому степені. Із формули ми бачимо, що нам невідоми ню. Але його ми можемо знайти, використавши об'єм, що відомий нам за умовою. Запишемо формулу молярного об'єма. Вм дорівнює відношення В до ню. Звідси ню дорівнює В поділене на В молярний. Підставляємо значення і таким чином знаходимо кількість речовини кисню. Ню кисню дорівнює. 16,8 літра ділимо на 22,4 літра на моль, отримуємо 0,75 моль. Підставляємо отримане значення у першу формулу і отримуємо значення загального числа молекул 0,75 моль помножити на 6,02 помножене на 10 у 23 степені моль у мінус першому степені дорівнює 4,5 помножених на 10 у 23 степені молекул. Уже за традицією, наступні три задачі ви розв'язуєте самостійно, а потім перевіряєте свої розв'язки із моїми розв'язками. Задача номер 4 Обчисліть кількість речовини, що міститься за нормальних умов, у 5,6 літра газу. Задача номер 5. Який об'єм займає водень масою 6 г? Задача номер 6. Скільки молекул азоту міститься у балоні об'ємом 20 л? Отже, сьогодні ми говорили про закон Авогадро і молярний об'єм газів. Підведемо підсумки. Формулювання закону Авогадро. У рівних об'ємах різних газів за однакових умов міститься однакове число молекул. Висновок із закону Авогадро. один моль різних газів за однакових умов займає однаковий об'єм. Молярний об'єм це об'єм одного моля речовини. Молярний об'єм позначають В з позначкою М і виражають у літрах на моль. В молярний дорівнює відношенню В до кількості речовини, ми уже знаємо три формули знаходження кількості речовини через число авогадро, через молярну масу і через молярний об'єм. Якщо ви зрозуміли все, що я намагалась вам пояснити. Поставте вподобайку, якщо ні, перегляньте відео ще раз. Якщо маєте коментарі, запитання чи зауваження, пишіть під відео, підпишіться на мій канал і пам'ятайте, знання не дають, їх здобувають. Дякую вам за перегляд і бажаю успіхів у вивченні хімії.